людьми, які не їздять за кордон на заробітки, а вони сидять тут в парламенті, і виборці їх уповноважили захищати їхні інтереси. А коли у нього кілька паспортів, чиї інтереси він буде захищати? Саме тому ми наполягаємо на невідкладному розгляді цього питання. На превеликий жаль, от два пленарні тижні пройшло, сьогодні закінчилось, парламент так і не розглянув цей законопроект. Чому? Тому що комітет з прав людини, який очолює депутат від Батьківщини Григорій Немиря, під різними приводами заблокували розгляд цього законопроекту. Тому що я підозрюю, що очевидно і в самого Немирі є паспорти, і в лідерки його фракції московської Зодзулі Юлії Тимошенко є паспорти, і в її корупційного друга Олександра Онищенка, газового корупціонера, який мільярди вкрав, он діти прийшли з екскурсії в Верховну Раду. От їх дітей газові корупціонери крадуть гроші. І в їхніх батьків, коли їхні батьки платять тарифи у 5 разів більші. І в того Онищенка 5 паспортів. І тому фракція Батьківщини 2 тижні блокує розгляд законопроекту про відповідальність депутатів за наявність іншого громадянства. Ми вчора добилися в парламенті, щоб парламент прийняв рішення про скорочення терміну розгляду цього законопроекту. Сподіваюся, що наступного тижня цей закон невідкладно буде розглянутий у залі Верховної Ради. І всі депутати, всі державні чиновники, всі прокурори і судді, які мають подвійне, потрійне, поп'ятірне громадянство, ці чорти з рогами, які зрадили українців, отримавши інший паспорт. Чому він отримав інший паспорт? Чому його не задовольняє український паспорт? Він з українським паспортом повинен спати вночі. І той український паспорт біля ікони повинен на самому видному місці бути. І кожен має гордитися українським громадянством. А вони, йдучи за іншим громадянством, вони зраджують власну землю, власних людей, власну країну. Чим вони мають відповідати? Мандатом. Забрати у цих мандати продажних шкур, державних чиновників з кількома паспортами вигнати з роботи, нехай йдуть, отримали іноземне громадянство, іди туди, попробуй знайти там роботу. Якщо ти не ціниш українське громадянство, якщо ти не ціниш, що держава, а фактично громадяни, позвали тебе на службу, платять тобі гроші, щоб ти служив їм, а ти служиш мамоні, ти служиш власному череву ненаїдливому, руки в кишені громадян вставляють, витягують звідти гроші, обкрадають людей, а розказують так, що наче поклали туди в кишені гроші. Так брешуть людям. Тому треба всіх, хто має по кілька паспортів, крім українських, забирати. Це наша принципова позиція. Будемо стояти до кінця, щоб цього добитися. Олег Валерійович, напередодні голосували за поправки до закону про протидію корупції. Там були поправки, що стосувалися громадських організацій. Якщо повернутися до декларації народних депутатів, НАЗК заявили, що перевірятимуть, розпочинають от вони повну перевірку по 7 депутатам. Є у вас, можливо, інформація по кому, або, можливо, якісь здогадки, хто це може бути, і що зацікавило НАЗК у цих деклараціях? Хай перевіряють усіх. І в тому мені хто скаже, що й мене перевіряють, хай перевіряють. Ми чесно живемо все життя. Ми пахаємо, ми заробляємо. І ми нічого не ховаємо і не брешемо. На відміну від інших, які по 5 разів на день міняють Луї Вітони, їздять на 3 мерседесах, а розказують, що білі, голі і пухнасті. Так от найкраще це правда, не брехати. Є закон, який вимагає декларування. Ми чесно все це задекларували. Тому ми не бачимо жодної проблеми в цих перевірках. Хай перевіряють. Олег Валерійович, ваша позиція по створенню антикорупційного суду, і так само про нього багато говорять, але в сесійній залі поки що не дійшло це питання до парламенту. Антикорупційний суд, коли мені розказують, що треба створити спеціальний антикорупційний суд для розгляду справ корупціонерів, в мене просте питання, а хто розглядатиме справи мільйонів інших українців? Є сімейні спори, є побутові спори, адміністративні спори, є врешті розлучення, там, усиновлення і так далі. Хто розглядатиме ці справи? Якщо ми кажемо, що тільки антикорупційний суд, він справедливий. А всі інші виходи несправедливі? А для чого тоді мільярди на них тратить? Я вважаю, що має бути проведена така реформа в Україні, щоб будь-який самий забитий районний суд міг розглядати чесно справу. І щоб українці в цьому суді мали можливість знайти правду. А сьогодні, коли в тебе немає волохатої руки, коли в тебе немає грошей, коли в тебе немає папи, мами, прокурора, чи судді, чи адвоката, правди, на жаль, знайти не можна. Саме тому фракція Радикальної партії не голосувала за зміни до Конституції, запропоновані президентом. Тому що ми бачимо там лише спробу узурпації влади, а не наведення порядку в судовій системі. Ми вважаємо, що реальна можливість провести судову реформу – це
звільнити всіх суддів і набрати нових. Те саме з прокуратурою. Це ж два боки однієї медалі. Судді і прокурори. Обоє рябої. І тому треба всіх прокурорів звільнити. А в нас президент поміняв, поставив свого кума прокурором. А все інше, як було, так і залишилось. Ми вважаємо, що це неправильно. Он молодь, яка в парламенті, вона має йти в суддів, прокурори, добре навчатися і змінювати країну разом з нами. А не сидять одні й ті самі, грабують країну, а людям брешуть, що вони проводять реформи. Від їхніх реформ у людей вже в печінках коли. Пане Олеже, ну і наприкінець пленарного тижня ще таке питання. Вчора проголосували депутати про те, щоб працювати без перерви з 12 до 12.30. Ну, в принципі, п'ятниця – це такий досить проблемний день із відвідуваністю депутатів. Ми бачили, що вже от зараз наприкінець робочого дня майже нікого не залишилося в сесійній залі. Як голосували, як до перерв ставитись? Щодо відвідуваності, так, це справді проблемна відвідуваність для більшості народних депутатів, крім фракції Радикальної партії. У Радикальній партії, в моїй залізній і відповідальній перед людьми команді, немає проблем із відвідуваністю. У нас причини для невідвідуваності дві – або на кладбищі, або в лікарні. Інших причин немає. Усі інші повинні ходити і працювати, тому що люди за це платять зарплату. І люди вимагають роботи. І саме тому, що в більшості депутатів проблеми з відвідуваністю, ми знаємо, як радикально вирішити цю проблему. Коли я прийду до влади разом з нашою командою, ми внесемо зміни до Конституції і скоротимо чисельність депутатів Верховної Ради до 200 чоловік. Якщо в 450, у значної частини із 450 депутатів, у них є проблеми з відвідуваністю, нехай змінять місце роботи. Нехай ходять туди, де в них нема проблем. Бордель хай йдуть. Вони, очевидно, замість парламенту ходять в публічні дома. Чи в притони. Там у них проблем немає. А прийти на роботу і захищати інтереси українців, і голосувати за закони, щоб людей була робота, зарплата, щоб у селян було живність на дворі, щоб було чим своїх дітей прогодувати, щоб у пенсіонерів, які у місті сидять, сільські пенсіонери хоч з города щось прогодують себе при копійчаних пенсіях, а міським пенсіонерам куди діватися, у чотирьох стінах сидять, вовком виють. Ні пенсії нормальної, ні опалення, ні допомоги і уваги від держави. І коли депутати не приходять, не вирішують ці проблеми, в мене просте питання, нащо нам такі депутати? Тому радикальний спосіб скоротити чисельність депутатів, крім того, заборонити більше, ніж двічі обиратися до Верховної Ради, відкликання механізм, скасувати депутатську недоторканність і заставити їх працювати. От ви мені, до речі, про суд питали, попереднє важливе питання. Я хочу вам повідомити інформацію про наш найсправедливіший суд в світі. Минулого тижня ми звернулися з позовом до президента, до уряду, до голови Національного банку з вимогою оприлюднити меморандум таємний з Міжнародним валютним фондом, по якому вони взяли на себе драконівські зобов'язання. Землю продавати, пенсійний вік піднімати, тарифи піднімати і все інше. Ви знаєте, на яке призначено суд наш найсправедливіший від здорового глузду, найнезалежніший суд? Розгляд мого позову по МВФ вони призначили на 12 липня 2017 року. Це країну 5 разів можна вздовж і впоперек пограбувати з такою політикою, як вони ведуть. От вам самий незалежний суд. Ще один приклад. Минулого року, у червні місяці, коли НКРЕКП підняла тарифи на опалення, на гарячу воду, ми, наша фракція, звернулася до суду, до Окружного адміністративного суду міста Києва з позовом, з вимогою скасувати рішення уряду про підвищення ціни на газ 7200 і з вимогою скасувати підвищення тарифів. Відповідно до Кодексу про адміністративні судочинства справа повинна була бути розглянута впродовж місяця. Сьогодні вже березень місяць, досі немає рішення по цій справі. Судді в грудні місяці пішли в нарадчу кімнату. Судді з грудня по березень місяць начебто в нарадчій кімнаті. Рішення по тарифах, по до Кабміна, до НКРЕКП, яке ми подали позов, досі немає. От вам і весь справедливий суд. По МВФ на липень місяць, через 3 місяці призначили. По тарифах 9 місяців не можуть розглянути. Грабують людей, а ви мені розказуєте, влада мені розказує про судову реформу. От вам і вся судова реформа. 2 дуже промовисті приклади. Справу, наш позов по тарифах розглядають 9 місяців, по закону положено 2 місяці. Справа, наш позов до президента, до уряду оприлюднити меморандум таємний, який вони від народу підписали, вони призначили розгляд аж через 3 місяці. А розглядатиму ще рік чи 2. Це зайвий доказ, що в країні немає незалежного суду, що є або керовані
владою суди президентської адміністрації, або суди незалежні від здорового глузду і незалежні від закону. Тому єдина можливість вирішити цю проблему незалежності українських суддів від закону і від здорового глузду – це перебрати всіх до одного суддів, набрати нових, дати нормальну зарплату, але найжорсткішу відповідальність. Щоб коли отак за дураків тримають українців і мене, і моїх депутатів, які судяться з владою, а вони по 9 місяців не можуть розглянути, так нехай іде іншу роботу шукає. Ми, до речі, звернемося зараз до Вищої ради правосуддя із вимогою притягнути цих суддів до відповідальності за порушення вимог закону і затягування, навмисне затягування в розгляді наших позовів до президента, до уряду. Позови, які захищають українців. Ми хочемо, щоб українців не грабували через тарифи. Ми добиваємося, щоб влада повідомила українцям умови меморандуми з Міжнародним валютним фондом. Вони ховають від людей правду, а продажні суди їх прикривають. Олег Валерійович, і ще останнє буквально питання. На початку квітня будуть розглядати європейські інституції питання надання безвізу для України. На вашу думку, які перспективи? Я хотів би, щоб українці нарешті отримали безвізовий режим. З 2005 року європейці їздять без віз в Україну, а українцям всі ці роки, уже 13 рік, тільки казки розказують про безвізовий режим. А в обмін на безвізовий режим вимагають то ліс віддати, то землю віддати, то ще щось віддати. Безумовно, важливо, щоб українці їздили без віз. Але ще важливіше, щоб українців було за що їздити. Тому що коли в людей є робота і зарплата, кожен собі за 30 євро купить візу. Врешті-решт. І коли в нього є гроші на готель, на відпочинок, на пляж, на коктейль для коханої дівчини чи на бікіні. А коли він не може свою кохану дівчину вивезти за кордон, хоча б на тиждень в Єгипет відпочить. Коли люди не можуть в Маріуполь, в Бердянськ поїхати навіть, бо навіть на ті поїздки грошей не вистачає. Я вже не кажу за блатну Одесу. То про який безвіз ми говоримо? Тому нам треба угоди тільки ті, які дають можливість українцям заробляти, працювати, щоб були робочі місця в Україні. А коли нам кажуть, ви візьміть кредит і віддайте нам взамін ліс необроблений, щоб наші в Європі люди працювали, а ваші українці, щоб лапу смоктали, то я проти таких угод. Коли нам кажуть угода про вільну торгівлю, а по тій угоді ми можемо завести тільки 5 тисяч тонн томатів, а виробляємо їх 500 000 тонн, то це не угода про вільну торгівлю, це шпарина, в яку нам не дають і носа просунути. А сюди завозять усе без мит і без обмежень. Тому ми вимагаємо від уряду переглянути ці угоди. Угоди мають переслідувати одну мету. Більше для українців роботи, більше для українців зарплати, більше податків до місцевих і до державного бюджету. Якщо угоди забирають в українців роботу і залишають їхні сім'ї без засобів до існування, ми розірвемо ці угоди, скасуємо їх або переглянемо в інтересах національних нашої рідної країни. Інтерес наш один – сильна країна, багата країна, щоб українці не побирались по закордонах, щоб не їздили горшки за європейцями виносить. Хай європейці до нас їдуть, ми їм тут знайдемо роботу. А нам сьогодні Угорщина, при всій повазі до Угорщини, сусідньої, до наших друзів, але маленька Угорщина нам дає 50 мільйонів євро кредиту на ремонт дороги. Я вважаю, це приниження України, хоча ми вдячні за цей кредит. Але Україна могла б давати кредити, а не самим побиратись. А чому не даємо? Тому що дурні. А чому дурні? Тому що замість того, щоб підтримувати національного виробника, замість того, щоб з України робити не сировинну колонію, як це робить влада і ця, і попередні влади, а робити високотехнологічну, сучасну, модернову, науково розвинуту країну, де будуть в повазі культура, бібліотечна справа, де будуть людям надавати допомогу, щоб вони не помирали через те, що в них ліків немає. Де пенсіонер, який відпрацює, буде достойно жити на свою пенсію. У нас перетворюють сировинну бананову республіку, колоніальну якусь, відстійник. Тому в нас інша політика радикальної партії. Могутня країна, розвинута, залізний порядок, залізна дисципліна, ніякого бардака і керована демократія. Керована – це значить до світлого майбутнього керована. До робочих місць, до високих зарплат і високих пенсій. І достатку кожній українській сім'ї. А не привели сюди демократію, де повний бардак. А українці голожопі.
Мені така демократія в моїй рідній країні не треба. Хай заберуть її собі ті, хто її привів. А я хочу, щоб кожен українець був забезпечений. Дякуємо вам дуже. Дякую вам.